І знову підготували для вас цікаву та актуальну новину. Максиме, ти знаєш, я нещодавно гортала інтернет і побачила те, що на комунальні послуги нам знову чекати здорожчання. Міф це чи правда, я не знаю. Як у тебе з такими новинами? Ну, дивись, я тобі скажу, в Україні кажуть, що завжди покращення, тому підвищення комунальних, подорожчання продуктів – це все ж таки покращення. Але, друзі, давайте не будемо переживати. У нас сьогодні у студії Андрій Новак, економіст. Доброго ранку. Доброго ранку. Тобто я за все відповідаю і я маю зробити покращення. Ну, як мінімум, ми з вами поговоримо про те, що подорожчає, а ну чи взагалі стане в Україні жити краще? От нам про це завжди кажуть. Ой, так. Знаєте, це питання таке філософське, стане жити краще, у кожного своя ситуація індивідуальна. Ви говорите про подорожчання, чи буде воно, чи не буде, на жаль, воно буде. Чому? Тому що у нас дуже різко дорожчають енергоносії, причому всіх видів одночасно. І газ, і електроенергія, і пальне не стоїть на місці. А що таке енергоносії? Енергоносії – це обов'язкова частина собівартості всіх без винятку товарів і послуг. Нічого неможливо виробити без енергоносіїв, і це велика частка собівартості. І тому, якщо дорожчують енергоносії, а вони у нас дорожчують, як ви бачите, не на 1-2%, ну, м'яко кажучи, а на 15, 20, 25, причому майже щоквартал. Це автоматично тягне ланцюгову реакцію здорожчання всіх товарів і послуг, бо енергоносії є всюди. Так. Тому, на жаль, якщо дорожчують енергоносії, обов'язково будуть дорожчати всі товари і послуги. От знаєте, що мене цікавить? Чи це дійсно так економічно обумовлено, це подорожчання? Чи це просто схеми? Ну, це не просто схеми, це, на жаль, така велика державно корупційно-олігархічна схема заробляння на нас, на споживачах. Чому? Газ. Беремо по порядку. Газ. Газ у нас до 60% внутрішніх потреб ми покриваємо власним видобутком. Власний видобуток газу, його собівартість до 100 доларів. Не більше. Так. Але ми чомусь формуємо ціну на газ по якихось європейських хабах, формулах. Так. У мене питання. У нас що, 100% імпортний газ, що ми рахуємо імпортну ціну? Так. Ні. Значить, який вихід? Треба формувати ціну не на основі європейського хабу, а на основі так званого газового коктейлю. Так. Тобто український газ власного видобутку і плюс той дійсно імпорт, який нам ще поки що потрібен. І таким чином формувати газовий коктейль. Якщо формувати за газовим коктейлем, у нас ціна зараз ну, не може бути ніяк більше, ніж 150-160 доларів. Ну ніяк. Так. Тепер електроенергія. Електроенергія в нас взагалі, ми її можемо в величезних об'ємах експортувати. Тобто це взагалі власне все. І чомусь електроенергію ми так само формуємо за європейською ціною. Просто тут один такий момент, наче ми в Україні живемо, як в Європі. Наче у нас рівень життя вище. Ну, за такою логікою, якщо ми формуємо ціни на енергоресурси за якимось європейським хабом, ну, давайте тоді ціну на хліб будемо ставити європейську. Взагалі на все. Ну, яка логіка? У нас же ж немає європейських зарплат поки що. Так. Навіть східноєвропейських, я вже не кажу за західноєвропейських. Тобто це є, про що говорить? Це говорить про те, я вже не один раз це говорив, у нас немає уряду в класичному розумінні. У нас акціонерне товариство, Кабінет міністрів України. При цьому акціонерне товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто без відповідальності. А мета будь-якого акціонерного товариства одна – максимальний прибуток. От Кабінет міністрів через наші монополії різні, Нафтогаз, Укрзалізниця, всі-всі інші, вони на нас, на споживачах, максимальний прибуток. Тобто уряду у нас нема. У нас акціонерне товариство з обмеженою відповідальністю, Кабінет міністрів України. Оце треба визнати і зафіксувати. От тут один тільки момент. Чи настане в Україні час, коли цього всього не буде, а у нас буде нормальний уряд, і українці заживуть нормально? Це, знаєте, напевно, вічне питання. Ну, це вічне питання, ну, з досвіду країн, так, рано чи пізно, і в нас має, як ви кажете, з'явитись нарешті нормальний уряд, нормальна влада, яка працює на країну, на громадян, а не на 10, грубо кажучи, крупних бізнесменів. Так. Тобто я сподіваюся, що ми все одно цей шлях рано чи пізно пройдемо. Ну, хотілося б ще за свого життя це побачити. Як це відбувається? Є два варіанти – еволюційний і революційний.
Революційний ми вже два рази проходили, і я боюсь, що третій раз Україна може не витримати, тому що у нас є любі друзі зовнішні, які тільки й чекають, щоб розірвати Україну. Тому залишається шлях один – еволюційний. Еволюційний – це який? Вибори. От на виборах нам нарешті, я би хотів, щоб ми голосували не гаманцем, не шлунком, не серцем, не ще якимись органами, а тільки одним органом – мозком, розумом. Голосувати і вибирати треба тих політиків і ті політичні сили, які пропонують конкретну програму з цифрами, з періодами досягнення тих чи інших, перш за все, економічних цілей. Тому що все базується на економіці. Економіка країни працює погано. Погано фінансується армія, медицина, освіта, культура. Економіка країни працює добре, тоді добре фінансується армія, медицина, освіта і так далі. Все базується на економіці. І перш за все, той політик чи та політична сила, яка пропонує конкретну цифрову, оцифровану, з показниками, не просто загальні фрази, ми підвищимо, ми піднімемо, це всі пишуть. А конкретна програма дій з цифрами і періодами досягнення цих цифр. От за такі сили, за таких політиків треба нам навчитись голосувати, а не просто на тих, хто краще щось в телевізорі говорить чи на сцені скаче. Ну, у нас, знаєте, як правило, політика популізму є, але все ж таки хочеться повернутися до наших реалій. Ну, дивіться, все дорожчає, так? Чи можемо ми, українці прості, очікувати те, що наші зарплатні теж підростуть, тобто рівень нашого життя стане вищим? Ну, номінально у нас передбачено, навіть в бюджеті на цей рік передбачено зростання і мінімальної зарплати, і пенсії зростання, але це номінально. Так, ми в гривнях суми будемо отримувати більші, але номінально ще ні про що не говорить, тому що номінально ми всередині 90-х, якщо ви пам'ятаєте, ми всі були мільйонери. Так. Тільки за ті мільйони ми могли купити все менше і менше товарів і послуг. Тому номінальне треба мінус віднімати реальну інфляцію. Тобто оце здорожчання, яке ми говоримо. Тобто ми можемо отримувати на руки більші суми, але купити за них ми можемо менше товарів і послуг. Оце і відрізняє, рівень життя росте чи рівень життя знижується. Як це визначається? Динаміка росту доходів, зарплат, пенсій, інших доходів і динаміка росту цін. Якщо динаміка росту доходів вища, ніж динаміка цін, тоді рівень життя людей росте. Якщо нижче від цін, тоді ми можемо купити менше товарів і послуг, тобто наш рівень життя падає. Дивіться, так само хочеться поговорити про те, що ми намагаємося бути зараз більш незалежними. Все ж таки, чи очікувати нам на те, що гривня вона буде зростати своїй вартості? І з якого моменту це може розпочатися? Розумієте, курс національної грошової одиниці – це є дзеркало. Дзеркало стану економіки. Це є індикатор стану економіки. В слабкій економіці не може бути сильної своєї грошової одиниці. Її можна надувати цей курс, так, штучно тримати, але якщо при цьому економіка не розвивається, як формується курс? Курс формується від валютного балансу. Валютний баланс. Валютний баланс з двох частин складається. Торгівельний, експорт-імпорт, і прямі фінансові потоки і відтоки в країну валюти. Експорт-імпорт, як не дивно, коронавірус нам допоміг. Як не дивно. Тому що за останній рік у нас майже не впав наш експорт, трошечки, на 3%, але дуже впав імпорт. І таким чином у нас зовнішня торгівля порівняно збалансувалася, це нам допомогло. Плюс валютний фінансовий потік. Тут у нас проблеми, тому що, як ви знаєте, затримуються транші МВФ, а за ними транші ЄС, і тому цей валютний притік не той, який ми очікували, так м'яко кажучи. Нас рятують знову наші заробітчани. Валютний притік від наших заробітчан – це приблизно за останній рік 12 мільярдів доларів. Для порівняння прямих іноземних інвестицій у нас менше 2 мільярдів доларів. Тобто наші заробітчани перераховують нам фактично в 6 разів більше, ніж прямі іноземні інвестиції, які до нас йдуть. Тобто це все впливає на курс. І от тут потік валюти від заробітчан, він приблизно буде той самий. Там ризиків немає. А от з інших джерел – МВФ, ЄС, прямі іноземні інвестиції – отут проблеми.
Тому все залежить від того, як розвивається чи не розвивається економіка. І від цього буде залежати курс. Якщо економіка не розвивається, а в нас, на жаль, за підсумки першого кварталу, і далі падіння ВВП – мінус 2,2% за перший квартал. Хоча більшість країн світу з коронакризи вже вийшли в четвертому кварталі минулого року. Тобто вже десь приблизно з вересня-жовтня вони вже вийшли на зростання економіки. Ми досі, от вже середина майже цього року, у нас досі продовжується падіння ВВП. Це знову результат роботи нашого уряду і дуже ще шанованого Національного банку, який, на відміну від урядів всіх країн, які обнулили облікову ставку, наш Національний банк її підняв з 6 до 7,5%. Славетне покращення. Славетне. Я не знаю, що ще треба творити, щоб президент не відправив у відставку наш уряд і керівництво НБУ. Як ще треба шкодити нашій економіці, щоб нарешті президент зрозумів, що ці дві найвищі економічні інституції, уряд і Нацбанк, працюють не на державу, а проти держави. Ну, по факту, це, якщо так холоднокровно оцінювати факти, всі дії, то вони, на жаль, працюють проти держави. Таке враження, що оце гібридна війна, вона у нас зсередини набагато шкідливіша, ніж навіть поки що станом на сьогодні, ото зовнішня агресія. Дивіться, так само хочеться поговорити про пенсії, якщо ми вже говоримо взагалі про стан українського населення. Обіцяли, що з 1 липня буде нарахування 400 гривень пенсіонерам від 75 років. Потім відмінили ці виплати. Чи очікувати на них, чи, може, важливо, вони будуть більшими? А знаєте, чому відмінили? Це говорить про стан державного бюджету. А ще про стан державного бюджету говорить те, що наш Мінфін, Міністерство фінансів, щотижня виходить на борговий ринок і залучає там в середньому 11-12 мільярдів гривень кожного тижня нових боргів. В середньому під 11% річних. Це все на наші плечі. Тому що державний борг виплачується з державного бюджету, а державний бюджет формуємо тільки ми своїх податків. Нема іншого джерела наповнення бюджету державного і місцевих, як наші з вами податки. Так от це все наш дорогенький уряд на наші плечі. Ясно, що ці урядовці на чолі з прем'єр-міністром, це ж не з їхньої кишені буде виплат. Ну, звісно. Це з нашої кишені, з наших податків. Тобто уряд, ще раз я підтверджую ті слова, що уряд працює не на державу, а проти держави. І вже заходить на наступні покоління. На нас, на роки вперед, і вже навіть на наших дітей. От така політика на сьогодні нашого уряду. Тому і переносять виплати соціальні, тому що державний бюджет не наповнюється. Так ось нам очікувати взагалі, що все ж таки відбудеться це там перерахування через півроку? Ні, воно відбудеться в будь-якому випадку. Ну, зокрема, по плану бюджету з 1 грудня, як завжди, на останній місяць грудня передбачено підвищення і мінімальної зарплати, і, можливо, буде ще й підвищення тих пенсій. Але, знову ж таки, це номінально. Їх то формально підвищить. Так, ми підвищили, галочку поставили. Але якщо ви це підвищення порівняєте з тим, як змінились ціни і тарифи, то ви побачите, що насправді це ніяке не підвищення, це навіть не індексація на реальну інфляцію. Тому що є інфляція, яку рахує наш Держкомстат, але ви, якщо подивитесь ці цифри, що в нас зараз, наприклад, інфляція там 7%. І навіть порівняєте просто платіжки за житлово-комунальні послуги, транспорт, продукти харчування, ліки, навіть послуги зв'язку. І ви побачите, що там ніяк не 7%. Ще хочу запитати про те, що дуже багато українців купують валюту. Зараз вдалий час для купівлі валюти чи ні? Наприклад, євро, долари, що краще? Ну, знаєте, як в тому фільмі, якщо у вас є гроші, то ви можете купляти валюту, там ще щось купляти. Ну, переважно більшість українців, особливо після півтора роки коронавірусу, який витягнув вже останні чи передостанні гроші, немає особливих можливостей навіть для купівлі валюти. І саме через це також нам допомагає відносно тримати стабільний курс гривні, тому що у людей немає грошей, щоб навіть реалізувати якусь навіть паніку на валютному ринку, якщо б її навіть хтось роздув. Ну, нема за що. Нема у людей такої кількості вільних грошей, щоб зараз навіть зробити паніку на валютному ринку, там побігти і скуповувати долари, євро. Ну, це ніби добре, але насправді це погано, тому що стан людей на сьогодні дуже поганий. І знову ж таки, порівнюємо, як уряди всіх країн
навіть наших географічних сусідів, як вони в період коронавірусу підтримували своїх громадян, так. І порівняємо наших 8 тисяч гривень, які по критеріях змогли отримати тільки 300 тисяч українців всього-навсього. Так, пане Андрій, хочеться щось якось трішки про позитивне поговорити серед наших реалій. Так. А чи буде щось, що подешевшає? Ну, дешевшати будуть, звичайно, сезонні продукти. Звичайно, коли наступає сезон, от ми навіть бачимо по ягідній групі зараз. Так. Тобто десь приблизно 2-3 тижні тому та ж полуниця там за 200 гривень. Зараз ви вже і за 50 можете купити. Так. Тобто, звичайно, що сезонні овочі і фрукти, вони, це їхня тенденція. Mm-hmm. Але в цілому, знову ж таки, повертаючись до початку нашої розмови, коли дорожчують енергоносії, ну, рано чи пізно і виробники, і торговці, вони змушені піднімати ціни на свій товар, тому що ні виробник, ні торговець, він не може працювати собі в мінус. Ну, коли в нього ростуть енергоносії і вся собівартість, він змушений піднімати ціну. Це їх не можна тут в цьому звинувачувати. Звинувачувати треба уряд і Нацбанк, які все це не просто допускає, а ще й цьому сприяє. Тому що оця політика тарифна по енергоносіях, ну, це взагалі просто робота проти держави, проти своїх громадян. Я вже це інакше не можу оцінювати, вже там якісь підбирати слова тут недоречно, тому що вже, ну, просто треба називати речі своїми іменами. Вони не працюють, ні уряд, ні Нацбанк не працюють на інтереси громадян і всієї країни. Вони працюють на інтереси там 10 бізнесменів крупних, тобто ось так монополістів. Ну, так виходить. Ну, якщо ми вже говоримо взагалі про всі вектори нашого життя, ми не можемо минути коронавірус. Ну, скажіть, будь ласка, на які сфери за два локдауни він найгірше вплинув? Найгірше вплинуло на сферу послуг, тому що саме в сфері послуг були найбільші обмеження чи заборони в діяльності. Заклади громадського харчування, торгівельні, транспорт. Тобто вони, ті, хто опинялись під забороною або під обмеженнями, от вони найбільше і постраждали. Там аграрний сектор ніяк не постраждав, промисловість також не постраждала, тому що там не було обмежень. А от сфера послуг, вона її серйозно це підкосило. Ну, за різними даними, біля 25%, наприклад, закладів громадського харчування закрились. Ну, частина з них відкриється ще, але більша частина не відкриється вже ніколи. Ми навіть візуально от бачимо, скільки оголошень на місцях, де колись були ресторани, бари, оголошення, оренда там чи продаючи. Тобто сфера послуг, вона підкошена дуже серйозно. Виживали тільки ті, хто мали альтернативу там з доставкою на винос, павільйонами там відкритими і так далі. Але, ну, найбільше постраждала сфера послуг. Ну, я сподіваюся, що вже тих обмежень не буде. Сподіваюся, що вже пандемія вже не буде. Але ж поговорюють про третю хвилю, що ще одна можлива. Ну, поговорюють, але тут нашому уряду, як і всім практично у світі, треба якось приймати рішення, якось по-інакшому реагувати. Тому що економіка не тільки України, а й багатьох країн світу, вона просто може вже не витримати тих таких тотальних обмежень, які були раніше. Хоча все залежить від того, як реагує і як допомагає уряд. Ну, дивіться, в європейських країнах, деяких навіть досі, ви навіть на вулицю не можете вийти. Так. Тобто наші обмеження – це насправді ще ягідки порівняно з тими, які є в багатьох країнах світу. Але при цьому ці країни, своїх громадян і своїх підприємців підтримують суттєво. Так, оберігають. А в нас навіть при порівняно лояльних обмеженнях, ну, режим виживання для більшості громадян і підприємців. Тут от важливий момент. Просто ми сьогодні неодноразово торкалися теми, як у період пандемії, там, наприклад, ті ж Сполучені Штати допомагали, Італія, як підтримували підприємців. У нас був жест доброї волі. Ми сьогодні про це також згадували. 8 тисяч гривень. От на вашу думку, це взагалі хоч ось на стілечки допомогло чи ні? Бо сума насправді смішна. По-перше, сума смішна. По-друге, ті критерії, які виставляли, щоб мати право отримати цих 8 тисяч, зробили так, що, як я вже говорив, тільки 300 тисяч українців змогли скористатися цими 8 тисячами гривень. Що таке 8 тисяч гривень, наприклад, для підприємця, який, ну, невеличке приміщення? Це навіть не вистачає оплатити в опалювальний сезон оренду і житлово-комунальні послуги.
Навіть цього не вистачає. Uh-huh. Тобто, а це все відбувалося якраз в опалювальний сезон, самий важкий. Uh-huh. Як допомагали уряди більшості країн? По-перше, допомога була практично всім громадянам. Uh-huh. Ну там хіба якісь нема громадянства чи нема права на проживання, тільки такі не могли отримати. По-перше, практично без обмежень. По-друге, розмір допомоги був між однією і двома середніми зарплатами в країні. Uh-huh. От у нас, наприклад, зараз за статистикою середня зарплата 13 тисяч гривень. Uh-huh. От мені цікаво, як уряд визначав оцю суму 8 тисяч, що це таке? Це і не мінімальна зарплата, бо мінімальна в нас 6 тисяч, і не середня, бо 13 тисяч. Що таке 8 тисяч? От мені цікаво, от на основі чого вони цю суму визначили? Чому 8? Який показник? Тобто уряди всіх країн не менше середньої зарплати в Україні. Тобто у нас це не менше мало бути 13 тисяч гривень. І всім громадянам, і не одноразово. Це підтримка, ну, як мінімум раз на квартал йде. Тобто якщо йдуть обмеження, країна закриває щось, йде зразу оця підтримка. А в нас одноразова акція на суму, яка невідомо, що, кому вона має допомогти, ще й плюс критерії, що насправді скористатись могла тільки 5% населення, грубо кажучи. Ну так. Знаєте, на завершення хочеться якось підтримати і нас, і глядачів. Можливо, я можу підтримати. Так? Дивіться, просто одразу хочеться зрозуміти, що ми зараз живемо дуже нестабільний час, і не знаємо, чого очікувати нам від завтрашнього дня. Але, як мінімум, ще така є природа. У нас, українців, трішечки щось мати під подушкою, щоб потім, якщо що, мати ось цей рятувальний круг. Так. Скажіть, будь ласка, можливо, нам зараз треба більше заощаджувати, можливо, не звертати увагу на імпортні якісь продукти, а брати все ж таки наші сезонні, що дешевше. Як от зараз нам так підготуватися мінімально до того, що можемо очікувати? Ну от у нас зараз починається сезон відпусток, то я можу закликати наших громадян, ну давайте все-таки відпочивати в Україні. По-перше, ви підтримуєте тих підприємців, які працюють в цій сфері туризму і послуг відповідних. По-друге, все-таки ви зможете відпочити дешевше, як би там не здавалося, що там кудись ви їдете on inclusive, це все разом нібито дешевше. Але все одно там дешевше. Ні, в Україні, якщо ви, ну просто зараз інтернет допомагає, ви можете знайти дуже багато, дуже цікавих, гарних українських міст, починаючи від зеленого місць, від зеленого туризму, навіть до якихось гарних туристичних, класичних наших місць. Дуже багато зараз у нас відкрилось і продовжують відкриватись і готельчиків приватних, і будинків, які здаються, і квартири. Тобто є маса варіантів. Але коли ви будете відпочивати в Україні, ви підтримуєте нашу економіку. Так складні з морем, наприклад. У нас не таке море, як, наприклад, за кордоном. Ну, море в нас, повірте, особливо те, що зараз відбуваються оці буревії, оці зливи великі, воно зараз все приблизно вирівнялось. Море таке саме чорне, що у нас, що на турецькому, так, практично. Але я закликаю просто як економіст, я розумію, що це важливо. Ну, уявіть собі, що там, грубо кажучи, 500 тисяч українців відпочили за кордоном, ну, хоча б, щоб з них 100-150 тисяч все-таки відпочили в Україні. І от вони потратять, ну, хоча б по 15-20 тисяч гривень на відпочинок в Україні. Так, яка це маса грошей не піде кудись, працювати на чужі економіки, а буде працювати на власну економіку. Я розумію, що хочеться сфотографувати селфі на фоні якихось пальм там екзотично, чогось екзотичного. Ну, але зараз такий час, що ми повинні один одного підтримувати і намагатись максимально підтримувати. Найкраща підтримка – це підтримка гривнею. Коли ви купуєте український товар, коли ви відпочиваєте в Україні, ну, так і відбувається те, що називається підтримка вітчизняного виробника. Вона має тільки одну форму – підтримка гривнею. От я закликаю, ну, по можливості все-таки, давайте стримаємо свої емоції і підтримаємо свого виробника. Знаєте, хочеться тут додати, колись у нас був такий Микола Азаров при уряді, і казав, якщо щось не подобається, беріть лопати, йдіть копайте, заробляйте. Капусту, так. Ну що, друзі, у нас сьогодні у студії Андрій Новак, економіст. Ми поговорили про наші з вами економічні реалії, але все ж таки хочеться нагадати, не дивлячись ні на що, пам'ятайте, що все буде добре, з усім впораємося, бо як практика показує, впоралися ми вже ще й тоді, впораємося і сьогодні.
Так, ну якщо ви вже подивилися це відео, то ви 100% проінформовані на кожен день, а також заряджені позитивом. І це все відбувається на телеканалі «Правда тут». Важливо на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» підписатися, поставити лайк, не забути написати класний комент і обов'язково увімкнути дзвіночок.